Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу є відповідні правила щодо проведення обшуку. Якщо проводиться обшук, то на це повинна видаватися відповідна ухвала, або зараз є певні, скажімо так, вдосконалення для того, щоб ефективно проводити розслідування, ще можуть надаватись постанова прокурора на обшук приміщення. Тобто обшук повинен здійснюватися на підставі відповідних документів. Під час обшуку повинні бути присутні поняті, а також присутні захисник. Відповідно до статті 59 Конституції України, ми всі маємо право на захист, і, зокрема, під час обшуку, допиту чи будь-яких інших дій. І якщо адвоката немає, то необхідно заявляти на камеру, якою знімають весь процес обшуку, про те, що ви вимагаєте адвоката і просити не порушувати ваше право на захист. Відповідно, слідчі може задовольнити таке прохання, є такі, які це можуть ігнорувати. Але повторюсь, що в іншому разі, якщо відбувається вилучення доказів з порушенням процедури обшуку, то ці докази вони в подальшому не можуть бути підстави для обвинувачення особи в тих чи інших злочинах. Також необхідно, щоб велась безперервна відеозйомка, був присутній адвокат і щоб було видно, хто де знаходиться, в якій кімнаті. Зазвичай за нормальних умов домовляються про те, як буде відбуватися обшук. Якщо це багатоповерхова будівля, то слідчий, адвокат, поняті, вони заходять в одне приміщення, йдуть в наступне приміщення і поступово вони проводять обшук в різних кімнатах і поверхах цього будинку. А також, наголошую, повинна вестись безперервна відеозйомка. Якщо відбуваються порушення, от як от в Чернівецько-Буковинській єпархії, якщо ви бачите, що, наприклад, ваші телефони, ноутбуки забираються і вилучаються, тобто ви не маєте можливості спостерігати, що ж там робить там слідчий чи оперативний працівник з вашою технікою, то необхідно в подальшому зазначати про такі порушення в протоколі, який складається після обшуку. В цьому протоколі повинно бути зазначено, хто проводив обшук, на які підстави, у зв'язку з чим, хто був поняті, і саме важливе, що вилучали. Потрібно конкретно вказувати і описувати, що не просто там ноутбук сірого кольору, а конкретно подивитися, щоб співпадали номери технічних засобів, ноутбука, телефону, тому що може бути зараз ноутбук одного, всі сірий, там Apple, наприклад, так. З'явиться інший там ноутбук, там Hewlett Packard, і там може бути якась інформація, яка, можливо, в подальшому буде використовуватись для того, щоб звинувачувати особу в якихось злочинах. Тому важливо передивитися правильно кількість речей, які вилучаються, щоб можна було їх легко ідентифікувати, якщо це якась там техніка, щоб був номер цієї техніки, там, чи імей, якщо той телефон, марка, модель, не тільки там колір і якісь там загальні ознаки. Також, якщо відбувалось порушення, в протоколі необхідно також зазначити порушення. Там недопуск захисника, можливо, ще якісь дії з боку слідства, які мали місце під час обшуку, і необхідно їх описати. Якщо в протоколі обшуку відсутнє місце для цього, ви можете дописати знизу, що зауваження до протоколу додаються на окремих аркушах і зазначити кількість аркушів, які є. Або, наприклад, стосовно часу, що протягом 3 днів зауваження до протоколу будуть надані слідчому. І в спокійній обстановці сісти і описати ті всі зауваження. Також слід звернути увагу ще на один такий момент, що в засобах масової інформації, якщо брати офіційні ресурси, говориться про те, що вони проводять перевірку. Я не бачив на жодному офіційному сайті, що це відбувається обшук.
Тому що обшук – це відповідна процесуальна дія, для якої потрібен дозвіл, як я вже казав, ухвала суду або постанова прокурора. А в даному випадку служби безпеки та правоохоронні органи, вони діють в рамках контртерористичної операції. І тут є один важливий нюанс, що відповідно до цього закону вони мають право без відповідних, скажімо, дозвільних документів заходити в приміщення і перевіряти документи. Тобто це потрібно розуміти і усвідомлювати. Але якщо хтось з тих осіб почав казати, відкрий ноутбук, або дай мені ноутбук, щось там дивитись, або ламає сейф, або починають передивлятися шафи, ритися в документі, то ті вже дії кваліфікуються як обшук. Ви маєте право, я розумію, що за тих обставин, коли люди зі зброєю знаходяться, ну, важко з ними там сперечатися чи доводити свої права, але ви ввічливо можете попросити, спитати, хто старший, і сказати, ви розумієте, що ви порушуєте законодавство. От якщо ще ведеться відеозйомка, то на відеокамеру це сказати, що ви порушуєте законодавство. У вас повинні бути документи для того, щоб тут проводити обшук. І прошу запросити мого адвоката. Бажано, щоб в релігійних організаціях були укладені відповідні договори з адвокатами для того, щоб у випадку якихось непередбачуваних дій запросити цього адвоката. Я зараз це говорю не для того, щоб сказати, от ви, нібито для наших релігійних організацій є щось таке, від чого вони хочуть сховатися або хочуть приховати якусь нібито злочинну діяльність. Ні. Наші релігійні громади, вони законослухняні, вони працюють в рамках законодавства, але мова йде про захисника для того, щоб не допустити порушень, зловживань, маніпуляцій, можливо, навіть підкидування, тому що є така інформація, що в деяких регіонах з'являються якісь незрозумілі листівки, які ніколи там не були. А також якась символіка, яка може в якійсь мірі дискредитувати релігійну організацію. Тому для того і потрібен адвокат, щоб він міг спокійно, зважено, кваліфіковано надати правову допомогу і не допустити порушення прав релігійних громад. Так, є такі священники, які говорять, о, мені нема чого боятися, я нічого не порушую, я законослухняний, мені адвокат не потрібен. Я дійсно згоден, але іноді буває, потім він каже, от не прийшли, якісь листівки знайшли. Я навіть сам не знаю, звідки вони взялися. Тому для того, щоб не допустити зловживань, необхідно все ж таки або самому мати відповідні знання і силу духу, і нерви для того, щоб в цій ситуації діяти, або дійсно запрошувати адвоката чи адвокатів для того, щоб ефективно в рамках закону здійснювати і захист, і діяльність релігійних громад. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.